За словами поліцейських, робота на свята пройшла для патрульних більш спокійно. За вихідні до поліції надійшло понад 1800 викликів по області. Значна кількість правопорушень пов'язана із уживанням алкоголю в людних місцях та керуванням автомобілем у нетверезому стані. Такий цікавий випадок був, як приклад, 9 квітня на вулиці Янтарній. Патрульні виявили автомобіль Opel Vectra, в багажнику якого лежав чоловік, лежала людина. Він заснув там. З'ясували патрульні, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, і це є його автомобіль. Йому запропонували визвати таксі та поїхати додому. Але водій все ж таки сів за кермо цього автомобіля та поїхав на власному автомобілі в стані алкогольного сп'яніння до себе додому. Патрульні зупинили його і спали відповідні адміністративні матеріали.